плюшки привезли хлопцям. Вони плиточки. Сім'я моя, всі мої люди, українка я, назавжди пишатись цим буду. Стоїмо пліч-о-пліч. Так, саме нема скасуємо, смаколики, тут знову нема скасало, дякую. Дякуємо, Селинівська громада, вам дуже за те, щоб допомагати нашим хлопцям. Бачите, ми разом з хлопцями. Я за всіх завжди кажу, але скажіть, що ви, щось викажіть. Дуже дякую. Дякуємо. Разом до перемоги. Героям слава! В одному ритмі разом стоїмо, і ми не похитні, ми Україна. Та Віталій Володимирович, ось дякую. Сало, тут просто бійня за це сало, і копчене, і перекручене. От наша Ксюша, розкажи що-небудь. Дуже дякую. Хлопці будуть неймовірно щасливі, бо їм дуже-дуже не вистачає домашніх смаковиків. Дякую. Щиро дякуємо благодійному фонду «Світлий» за смаколики, які благодійний фонд передав на наш підрозділ. Ще раз дякую. Бажаємо здоров'я. Дякуємо фонду «Світлий» за постійну підтримку нашого підрозділу, за забезпечення різними смаколиками та необхідними речами, особливо генераторами. І також за вашу постійну підтримку та невтомність. Слава Україні! Героям слава!